Від найбільшого свята церковного року – світлого Христового Воскресіння – минуло 40 днів. Отже, сьогодні християни Східного обряду відзначають свято Вознесіння Господнього. Цього року воно припадає на 2 червня. Свято Вознесіння Господнього святкується завжди на 40-й день після свята Пасхи. Воно є рухоме свято, бо залежить від свята Пасхи. Якщо відраховується від Дня Пасхи, бо у нас є окрема Пасхалія, і від Дня Пасхи завжди відраховуємо, і воно буде завжди в четвер, бо завжди в четвер припадає 40-й день, тому що Пасха завжди відбувається, ми святкуємо завжди в неділю. У цей день прийнято йти до церкви та навідувати родичів. Важливо також звернутися до Господа з молитвою, подякувати за все, попросити допомоги, здоров'я, благополуччя та покаятися в гріхах. Для церкви, самої церкви, воно є велике свято. Но не завжди воно велике свято для християн. Ну, християни мають свободу, і інколи вони собі так сортують і вибирають. Так само, як 10 Божих заповідей. 10 Божих заповідей – це є закон, який написав Господь Бог своїм пальцем. Чи великий він є закон для людини? Для людини, оскільки це написав сам Бог своїм пальцем, мав би бути зобов'язуючим і важливим, і цінним увесь закон. Але чомусь люди обирають лише 2 заповіді. Коли шукають собі оправдання, то кажуть, я не вбив, не вкрав. А це лише 2 заповіді, а є ще 8. І тому для церкви це є велике свято, а кожен християнин по міру свого зросту духовного пізнає це свято. Згідно Писанню, саме цього дня було завершено земне служіння Христа. Зібравши всіх своїх апостолів на горі Елеон, Він благословив їх і вознісся на небеса. Вознісся на небо, і це учні бачили, і це засвідчили, що Він з тілом вознісся на небо. І це що для нас являє? Що наша людська природа має здатність повернутися до Царства Божого, тому що Божий Син, який взяв на себе людську природу, постраждав та тіло воскресло, але у своєму воскресінні воно не лише воскресає, але повертається до Господа Бога. Бога чоловік нам це явив. Саме цього дня апостоли зрозуміли незбагненні раніше речі. Послуг для християн – це є озброєння. Людина озброюється благодаттю, тому що вона є покірна перед Господом Богом. І коли вона здатна чекати і бути покірною, тоді Господь Бог помножує її благодать, яка на неї сходить. І так воно сталося з апостолами. Вони, отримавши Святого Духа на 10-й день після Вознесіння, отримали силу і мудрість. Вони зрозуміли Писання, і вони отримали свободу, і силу, і здатність проповідувати. Вони перестали боятися, і Святий Дух їх наводив на ту правду, яку треба було голосити. Ще однією особливістю цього свята є те, що, возносячись до неба, Христос благословляє своїх учнів. Благословіння – це не є якийсь об'єкт, який можна поставити в сумочку чи забити до карману. Благословіння – це є завдання. Завжди, коли Господь Бог нас чимось благословляє, ми отримуємо завдання це розмножувати. У храмах з нагоди свята проводять святкову літургію. У кожному святі вірники мають концентрацію виконання закону Божого, що у день святий службу Божу побожно слухати і у день святий утриматися від важкої фізичної праці. Якщо християнин не бере участі у божественній літургії, а може це робити, то це свято, воно, знаєте, недовершене свято. Свято довершується тоді, коли людина бере участь у спільній молитві. Оце є довершення. Якихось особливих, надзвичайних рухів чи інших дій не потрібно робити. Але кожен християнин знає, що в День Святий він має найперше бути зі спільнотою усієї церкви. Головне пам'ятати про те, що молитву потрібно читати з чистими помислами і в хорошому настрої.